люди сьогодні бачили насправді, що канадійці реально думають про нас. Вони цікавляться тим, що відбувається в Києві, що відбувається в Україні, як там з усім. І в тому числі з правами людини, у тому числі з правами людини для ЛГБТ-ком'юніті. І ми повинні це цінувати, ми повинні це поважати, ми повинні це використати для того, щоб розвиватися, розвивати своє ком'юніті у себе в Україні, для того, щоб зробити самих себе сильнішими. І це дуже важливо, ця підтримка, ці речі, які ти тут відчуваєш, від людей, які не мають жодного відношення ані до України, ані до LGBTQ-ком'юніті. І ти, коли відчуваєш це, ти розумієш, як це важливо передати це своєму місту, своїй країні, своєму ком'юніті, в якому ти активіст чи активістка. Так, that's all.